Я хочу сказати лише одне. Мені було 22 роки, коли відбулося посвячення Собору Святої Софії. Я тоді був абсолвентом богослов'я і 2 роки пізніше прийняв священниче свячення. На мене подія благословення, посвячення тоді Собору Святої Софії мало великий надзвичайний вплив. А нині, коли ми глядемо 43 роки після цієї події, це був початок здійснення помісності нашої церкви і здійснення постанов Другого Ватиканського Собору. Якщо ми, наша церква, почала діяти в душі патріаршої церкви, синодальному строї, як помісна церква, то саме було з цим днем. Подія, яку ми святкуємо відновлення, благословення відновлення Собору Святої Софії, який мав передусім служити Українському католицькому університету. Патріарх Йосиф здвигнув Український католицький університет, бо тут не було то можливо в тих роках. І збудував це в 67-му році. Християнська наука є незрозуміла, не до сприйняття без собору, без храму. Але цей храм мав стати нашою третьою Софією. І Царгородська Софія, і Київська Софія, і в центрі християнського світу. І я хочу повторити ці слова пізнішого прем'єра Італії, що не було легко у столиці християнства, де вже є 1200 храмів, додати ще особливий храм. А Свята Софія є особливою нині перлиною неовізантійсько-українського мистецтва. І тому, що цей рік припадає зі 120-літтям народження, ми вшановуємо і Собор Святої Софії, ми вшановуємо його великого будівничого, патріарха Йосипа, і ми представляємо знову ту одність Українсько-католицького університету в Україні і всіх українців на поселеннях Сущі. Бо як ви поїдете до Риму, там побачите істина і любов науки, головно в тім соборі, патріарх Йосип вживав того нелітературного слова, собирає в розсіяні Сущі. Вам хіба відомо програма цих святкувань, чи радше всенародні і прощі? Пам'ятаємо, що проща завжди має покаянний характер. То є характер примирення, прощення і діл милосердя. Отже, це не є туризм. Це не є, що ми приїжджаємо і живемо в вигідному готелі. Ми робимо жертву, ми жертвуємо щось для вищих, гуманітарних, духовних, наукових справ. Від суботи за два тижні ця проща починається. Програма надзвичайно проста. В суботу, 13 жовтня, година 17, велика вечірня з Литії, учорює патріарх Святослав. І я хочу підкреслити, що всі деталі були узгіднені ще спочатку з патріархом Любомиром, потім зі Святославом, а відтак зі всім синодом Української католицької церкви. Отже, в 5 годині велика вечірня з Литією і благословення храму, і пізніше буде мати і владика, може і я, дещо з історії, з духовності, що значить Свята Софія, але це вже на приватній базі. В неділю, в 10-й годині, архієрейська свята літургія. І по обіді блаженніший патріарх Святослав особисто запросив святішого Отця взяти участь в концерті, який буде на його честь, папській аулі Павла VI у Ватикані.
Мене питають, чи буде папа. Знаєте, чим вище достоинство, чим чаще дати відповідь. Я хочу сказати, я був організатором, співорганізатором прощі, яка відбулася з нагоди тисячоліття хрещення Київської Русі України. Ну, ми тоді вже менше більше знали. Кілька днів, що перед прощею, чи папа прийде. Тоді ми святкували в 1596 році 400-ліття Берестейської унії. І нам сказали, папа вже був недужий, ви знали, мав недугу Паркінсона. І сказали, абсолютно ні, можете концерт відбувати, папа не прийде. Ну і ми почали концерти з папою. При кінці з'являється папа, і радість була більша, ніж я би сказав, навіть було на 100 тисяч літів. Бо ми бачили, яку жертву приніс папа. Сьогодні з 86-літнім папою, з папським синодом, нам тяжко сказати, я не можу обіцяти вам 100%, але я знаю, що блаженніший патріарх Святослав докладає всіх зусиль, щоб це відбулося. Але буде запрошена кардинальська колегія. Ви знаєте, що в тому часі, бо від 7 до 28 жовтня у Ватикані відбувається папський синод єпископів всієї католицької церкви. Отже, всі президенти єпископської конференції будуть запрошені і дипломатичний корпус при Римському апостольському престолі. І в понеділок буде більш український день базиліці Святого Петра. В 10-й годині архієрейська літургія, і там спочивають плінні останки святого священномученика Йосифата. Та ми потім процесійно перейдемо з престолу папського до того вівтаря, святого Василія Великого, під яким спочивають мощі святого Йосифата, і там відспіваємо акафіст святого Йосифата. Вам може відомо, що цього року, а саме 11 жовтня, припадає 50-ліття, як папа Іван, той, що визволив патріарха Йосипа, скликав Другий Ватиканський собор. І тому, що УКУ, Український католицький університет, такий щільно, так би мовити, зв'язаний з собором Святої Святої, ми організуємо окрему наукову конференцію. Присідником буде владика ректор, першим прелегентом буде перший ректор після патріарха Йосифа, 91-літній отець Музичка. Ну і потім не ще підписаний як директор Інституту Святого Климента про Другий Ватиканський собор. Я хочу зложити панові губернаторові сердечну подяку, бо я ще вертаюся до концерту. В концерті братимуть участь, я думаю, може, чи найкращі мистецькі одиниці України. Національна українська хорова капеля «Думка» під управою Євгена Савчука, я думаю, я не мушу говорити, яка є велика, значить, як з нами є цей ансамбль, ця хорова капеля. І від Львова ми не могли забути Львів, бо Львів є, може, Київ є столицею України, але присутність греко-католицька найбільша є у Львові. Академічний симфонічний оркестр «Інсо Львів» під керівництвом пана Мирослава Скорика. Я хочу подякувати зі сторони нас, організаторів, вам, пане губернаторе, що ви покриваєте всі кошти чи подорожі, і зрештою, я думаю, ви самі скажете, для того, чого нашого оркестру і страхування, і перебування у Римі. Ми очікуємо для песимістів 5 тисяч хороплячан, для оптимістів 10 тисяч, а для реалістів, як я, 7 до 8 тисяч хороплячан. Вже з України приїде около 1000-1500 оголошених днів, з діаспори Чикаго, з Торонто, Великої Британії, з Німеччини,
може новий екзарх постарається кількох вірних з Франції із Бельгії. Отже, я думаю, напевно, тільки що до останніх хвилин не зголошується, потім перші приїжджають. Отже, я думаю, що як український Рим і околиці потиснуть, то 7 тисяч не буде великою проблемою. І так би мовити, ми були дуже раді, щоб ви приїхали. Ми то зафіксуємо для історії. І я би хотів також згадати, що ми на тім не кінчаємо розвиток Святої Софії Українсько-католицького університету. Я би хотів сказати, що це все вже ми видали понад 1,5 мільйона євро на ті всі забудови. Я люблю прозорість. З боку одного українського представника бізнесу ми дістали дуже поважну суму. Дуже щедрими була іноземні родні, італійці передусім, правда, ми не стали також буду користати, бо то є на території Італії, але й українська діаспора. Америка, Канада, Великобританія, але українці в Італії і в Іспанії також були надзвичайно щедрими. Франція, напевно, тепер надолужиться. Отже, ті всі дали по 500 000 євро. Ну, вже товариство Свята Софія мусила також щось долежити, бо то треба давати добрий приклад, не тільки говорити, щоб збирати. Так що ми також товариство Святої Софії визначили на ту ціль ще других 500 000. Але тим не завершується. Ми ще маємо 320, я теж говорив про красу мозаїки. Ми ще маємо 320 квадратових метрів мозаїки до покриття. І прийміть до ласкавого відомо, що нині золото не є дешевим. 1 метр квадратовий мозаїки коштує 3500 євро. От якщо ми маємо ще 320 квадратових метрів, то ви можете собі підрахувати, скільки нам потрібно. Ми хочемо ще зробити окреме двоповерхове приходство, і наші прочани дуже хочуть ще мати.